Сьогодні у випуску «Час пік» – депутатське рішення. Ужгородська міська рада вислухала обурених місцевих. Ми прикриваємо вулицю Нікітіна. Пане, прошу вас зафіксувати і всі шановні депутати. Особливий будинок з історією. В селі Шаланки розповіли про цікавий музей-садибу. За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської ОВА був спланований такий туристично-інформаційний тур для промоції та популяризації нових туристичних дестинацій даного району. Ужгород попрощався із 38-річним молодшим лейтенантом Степаном Балою. Він загинув 6 грудня цьогоріч, боронячи Україну від російських окупантів. Степан Степанович Бала народився 20 вересня 85-го року в Ужгороді. Закінчив Ужгородський національний університет, здобувши спеціальність «Міське будівництво та господарство». Цьогоріч закінчив військову академію в Одесі. Був призначений на посаду командира 1-го штурмового взводу 4-го штурмового батальйону військової частини А-40-10. Був люблячим сином, зразковим сім'янином і вірним товаришем. Цінував свободу і за неї віддав життя. Із захисником попрощалися на площі Народній. Від головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України. Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Степана Балу поховали з усіма військовими почестями. Вічна шана герою. У захисника залишилися батьки, дружина, донька та син. Суд зобов'язав Мукачівське управління освіти поновити на посаді директора угорськомовної школи номер 3 Степана Шінка. Мукачівський міськрайонний суд, уже третя інстанція, постановив, що Степана Шінка неправомірно звільнили з посади директора Мукачівської середньої школи номер 3 імені Ференца Ракоці. Суд зобов'язав управління освіти поновити директора на посаді. Це ще не виконано, але ми дуже чекаємо. Йдеться в повідомленні колективу школи. 29 депутатів зареєструвалися на черговій сесії міськради Ужгорода. Всім їм довелося вислухати представницю обурених мешканців вулиці Нікітіна. Люди скаржаться на вантажівки підприємців, які руйнують дорогу місцевих. Ми з вівторка чи середи, ми вже прийняли, ми прикриваємо вулицю Нікітіна. Пане Андрій, прошу вас зафіксувати і всі шановні депутати. Тому що вирішення питання не буде таке швидке, як ми і ви з вами думаємо. Асфальтувати зараз – це марна трата, закупати гроші. Там немає ливовідводу, там немає каналізації, там немає стік, стичних вод, там горить трансформатор. У нас газова напруга у трубах, просто останні будинки навіть не можуть вже нормальну колонку, я вже не говорю про опалення. Лист є, ми офіційно діяли, відповідь є, ми не просимо кошти. Тут відповідь, при наявності коштів, нам не треба кошти. Не руйнуйте то. Допоможіть нам зберегти те, що ми самі зберегли. Як не можна знайти бенефіціара КАМАЗів? Я не кажу про забудову. Хай будує, хай місто розвивається. Хай люди будуть всі щасливі, я разом з вами і мої внуки. Будьте ласкаві, прийміть нормальні геологія, геодезія, водовідливи, каналізації. Чи спроможна та площа витримувати ті об'єми ґрунту, які лізають? Їздять по нашій розбитій дорозі. Я вам не рекомендую перекривати вулицю, бо це незаконно. Ми наведемо порядок без перекриття вулиці, я вас прошу. Без перекриття вулиць. Ми сьогодні визначимо ці підприємці, хто туди завозить, і ми з ними розберемося, добре? Тому, будь ласка, ми врахували дуже слушно за ваше зауваження, ми розберемося, добре? Я вас слухав, я вас заверяю, що ми це наведемо порядок. Домовились? Я вам дякую. Серед інших питань – програма економічного і соціального розвитку за січень-вересень 2023 року. На сесії відзначили, що ситуація у галузі промисловості складна. Через війну порушилися внутрішні і зовнішні торгові зв'язки. Однак деякі програми потребують додаткове виділення коштів. Проведений аналіз, деякі кошти не будуть використані, тому за пропозицією бюджетної комісії пропонується довиділити на програму профілактики та протидії злочинності, на програму управління стратегічних розслідувань, виділити ще додаткові гроші на новостворене управління контролю за благоустроєм 34 тисячі, на комунальні послуги не вистачає, добавити 1,5 мільйона для цього входу в поліклініку і на заробітну плату
пологовому будинку. Підтримали на сесії питання введення нових посад в Ужгородському міському центрі соцслужб Департаменту соціальної політики. Два психологи та два фахівці із соціальної роботи служби працюватимуть із родинами загиблих захисників України та військовослужбовцями, які отримали інвалідність чи поранення. Крім того, близько 500 тисяч гривень на матеріальну допомогу виділять майже двом десяткам громадян із міського бюджету. І збільшення було по деяких прізвищах суми коштів, тому що надали наші громадяни документи, відповідні медичні довідки, де дійсно потребує оперативне втручання, там онкозахворювання, рідкісні захворювання є, там потрібно оперувати на відкритому серці, тому ми з розумінням відносимося до таких ситуацій. Не минула сесія і без нагороджень. Очільницю кадрової служби Ужгородської міської ради Олену Макару нагородили подякою голови Національного агентства України з питань державної служби. А з нагоди Дня місцевого самоврядування почесними грамотами Закарпатської ОВА за вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм нагородили депутатів Ужгородської міськради Ірину Азізян, Марію Бадиду, Аллу Чорнобук та Ярослава Глаголу. Щомісячний прибуток складав близько півмільйона гривень. На Закарпатті правоохоронці викрили та ліквідували групу торговців психотропами. До організації злочину причетний 35-річний житель Ужгородського району. Він відповідав за постачання оптових партій наркотиків і психотропів. Чоловіку вже повідомили про підозру. Раніше закарпатець вже неодноразово вчиняв злочини і був засуджений за хуліганство, підроблення документів, а також адмінправопорушення. Востаннє Ужгородським міськрайонним судом восени цього року до 5 років позбавлення волі. Відтоді переховуються від правоохоронних органів. Попередньо відомо, що зловмисники налагодили постачання заборонених речовин, зокрема з-за кордону. Саме на контрабанді психотропів цими вихідними на КПП Тиса викрили одну з фігуранток – 42-річну ужгородку. Прямуючи на рейсовому автобусі в Україну, жінка мала при собі 4 зіп-пакети з метамфетаміном, які намагались везти з приховуванням від митного контролю. Їх вага становить близько 40 грамів. Ці пакети виявила бельгійська вівчарка закарпатської митниці. Встановили також і інших учасників незаконної оборудки – 3 чоловіків з Ужгородщини та Мукачева. Один з них раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за правопорушення у сфері незаконного обігу наркотиків. Наразі особи затримані і перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Закарпатська митниця інформує про ситуацію на кордонах з Румунією, Словаччиною та Угорщиною. Після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед КПП Вишнянемецьке Ужгород, починаючи 16-ї години 11 грудня, було заблоковано рух вантажівок у напрямку з України до Словаччини. Що стосується в'їзду великогабаритних транспортних засобів зі Словаччини, то протестувальники не перешкоджають їхньому руху на митну територію України. 13 порушників кордону зупинили минулої доби на кордоні з ЄС прикордонники Мукачівського загону. Завдяки застосуванню квадрокоптера прикордонний наряд відділу Косано припинив спробу незаконного перетину кордону 5 чоловіками призовного віку, які намагалися незаконно потрапити в Угорщину. Усі затримані жителі Закарпаття. Ще 2 закарпатців та киянина, які збиралися в обхід пунктів пропуску потрапити до Румунії, затримали військовослужбовці відділення Хижа. Інших 5 чоловіків вдалося затримати у ході реалізації наданої оперативниками загону інформації. 2 із них – жителів Полтавщини – затримали прикордонники відділення Велятино на кордоні з Румунією. Ще 3 – закарпатця, буковинця та черкащанина – зловили за 800 метрів до кордону з Угорщиною. Разом і пожежу гасити легше. В селі Приборжавське на вулиці Гагаріна стало займання даху над літньою кухнею, яка прибудована до житлового будинку. Про це рятувальників сповістила сусідка, яка разом з власниками до прибуття надзвичайників допомагала їм стримувати вогонь та рятувати з приміщення господарський інвентар і інші речі. Невдовзі на місце події прибули вогнеборці Іршави та села Довге і одразу ж подали один ствол на захист у селі та ще один на гасіння. Менш ніж за годину знадобилось бійцям ДСНС, аби загасити пожежу на площі 40 квадратних метрів, таким чином захистивши житло. Мукачівські патрульні допомогли доправити додому 14-річного хлопця. Їм надійшло повідомлення про зникнення дитини. Заявник запевнив, що його 14-річний син пішов з дому вдень і досі не повернувся, а на телефоні дзвінки не відповідає. Патрульні почали пошуки і дали хлопця в орієнтування, і вже невдовзі дитину знайшли спільно із працівниками Мукачівського районного управління поліції та передали батьку.
етнографічний музей-садиба у Шаланках – типовий сільський будинок і водночас яскравий зразок панської хати. Саме в таких оселях жили заможні сім'ї угорців-католиків. Останньою власницею цієї садиби була Мальвін Щуто. Велика кімната, так звана чиста кімната для гостей, кухня і доповнюючі кімнати. Головна мета даного казначного будинку, щоб являється те, щоб він був живим. Тобто, щоб люди не тільки прийшли і подивилися, але й безпосередньо відчули і займалися тими справами, якими не так давно займалися місцеві жителі. Тут збережені експонати 60-80-х років 20-го століття. Більша частина меблів та обладнання – це оригінал. Стіни теж намагалися не змінювати, аби не зашкодити автентичності. В одній з кімнат музей – пам'ятний куточок Ференса Ракоці II в стилі бароко початку 18 століття та виставкова зала. Адже 1711 року в Шаланках угорський князь провів останнє засідання. Тут ми можемо побачити солдата Куруця в традиційному обряді. І щодо коня і безпосередньо його сідла, чому є воно таким маленьким? Фактично, це традиційне сідло, яке використовувалося, наприклад, ще навіть у 20 столітті, но менш заможними особами. І фактично, дана форма приходить навіть з тих часів, коли ще угорці переселилися, так завоювали свою батьківщину, тобто зайшли на територію Карпатського басейну. Село Шаланки також відоме виготовленням дерев'яних бочок. Відповідно, у музеї облаштували бодерну майстерню. Гостей будинку ознайомили з історичною спадщиною угорців та способом виготовлення шаланківської бочки за допомогою ручних інструментів. За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської ОВА був спланований такий туристично-інформаційний тур для промоції та популяризації нових туристичних дестинацій даного району. Ми дізналися сьогодні про нові музеї, садиби, етнографічні, про збереження традицій, культурних цінностей, історії цієї місцевості Берегівського району. Також під час туру учасники ознайомили з експонатами туристичного центру у селі Чома на території меморіального парку «Музей юрти». У планах тут проводити культурні заходи і презентації для збереження народної архітектурної цінності сіл Берегівщини.